друже. Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ножпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Ну, серед 20. Не нудьгуй у дорозі. Завантажи контент з Київстар.ТБ і дивись офлайн. Саме тому рекомендую Clean Tone для безпечної гігієни вуха. На основі натуральних олій безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Clean Tone – безпечна гігієна вух та вушенят. Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри. Великий патріотичний тур дизель-шоу містами України триває. Чекайте на зустріч з найкращим гумористичним шоу країни у вашому місті. Усі концерти на підтримку Збройних сил України. Кременчук, Кам'янське, Черкаси. До зустрічі у травні. Решті міст, кажемо, до скорої зустрічі. 26 травня, Дніпро. 30 Черкаси. Закладений ністр алергії? Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа. Коли смачно, але іноді важко для шлунку, Креон. Найдрібніші Креон міні-мікросфери швидко перемішуються з їжею і покращує травлення. Креон – їжа з любов'ю та легкістю. Музичне свято об'єднало всю Європу і несеться так, що навіть ця перерва на рекламу рухається в одному ритмі. Лови ритм з Кітка. При перших симптомах, а саме діареї, збуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Linux Forte. Linux Forte допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Linux Forte. Упевненість всередині. Люба, що нам треба замовити на Молдаву? Візьми порошкалу, чашкалу та для собаки мискалу. Вау, може для релаксу арома свічкалу? Арома, точно. Візьми ще під гускалу. Молдав. Маркет важливих штук. Добре, що є Дарт Менгель. Для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати, Дарт Менгель може допомогти при болі в м'язах та суглобах. Ми, українці, нічого так не цінували, як можливість ділитись почуттями без обмежень від постів про наші перемоги. Із безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Водафон. Чув? Алохол і печінці, і жовчному помагає. Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного. Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин, вагінальна капсула або 600 мг – один день для лікування молочниці. Ломексин – невелике зусилля, значний результат. Навіть найсильніші потребують відновлення. Природна Моршинська є джерелом сили, бо походить із заповідних моршинських джерел. Моршинська має унікальний мінеральний склад та відновлює тебе щодня. Моршинська – твоє джерело сили. Не забудьте взяти з собою реліф. Лікувальні компоненти реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою. Від Bayer. Ковід нікуди не зник. Від початку року понад 84 тисячі українців потрапили до лікарні з його важкою формою. Тримайте оборону від COVID-19. Вакцинуйтеся. Бережіть здоров'я заради перемоги. Особливий витвір зі Львова. Ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі. У найскрутніші часи знайди сміливість ризикнути і відкрити для себе нове. Лотокінг. Сміливість дарувати емоції. Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу. У понеділок, уночі і
чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни. Космолот, готуймо перемогу. Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок. Це є життя, мамасі? Ніхто не знає. Але всі точно знають, що пломбір малюкам з молока. Доктор радить малюкам те, що перевірив сам. Знервованість, перелік. Стрес. Знову стріснилась. Щось серце погане. Все для тебе. Корвалмен. Швидка допомога вашому серцю. Виявляється, ситуацію змінити можна. Лакаут Вайт вибілює і зміцнює зубну емаль. Тепер я усміхаюсь із задоволенням. Лакаут Вайт. Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. З Ампліго. Картина городу без жуків. Ампліго. Історія така, що картопля без жука. Переключись та відновись. Дивись новий канал. Нова пошта. Доставка турботи в Польщу, Молдову, Галицю. Понеділка по четвер 21-й. На новому каналі. Це ваш капітан. Вітаю на рейсі. Прем'єра у п'ятницю о 21-й на новому каналі. Прийом. У Нью-Йорку з'явився чаклун із валізою, повною магічних створінь. І, на жаль, деякі втекли.